Сьогодні, 10 жовтня, у Вінниці на Європейській площі ми висаджуємо 10 платанів. Платани – це дуже гарні дерева, вони найкраще підходять для нашого краю, виділяють багато кисню. Ця ініціатива з'явилася у мене близько року тому. Для мене дерева – це історія для багатьох поколінь. До дерев можна прийти зі своїми дітками. Проблеми з екологією все більше і більше, і потрібно привертати увагу до таких подій, взагалі до таких заходів, щоб у місті їх ставало більше. Ідея виникла в мене ще в студентські роки. Я мріяла посадити дерево. Коли я прийшла в компанію Astound Commerce, я почула, що у нас є така програма «Інкубатор ідей», де можна подати свою ідею, потім займатися її впровадженням.